в Рівчаку шириною близько 4 метрів. Брат з сестрою також купалися. Брат не вмів плавати, і також він зник під водою. Сестра побігла відразу за допомогою, і вже на місце прибули рятувальники і медики, але медики заходи реанімаційні не дали ніякого результату і просто констатували смерть. Ми закликаємо, ми благаємо батьків в жодному разі не ризикувати життям та здоров'ям своїх дітей і не відпускати їх наодинці до водойми, і завжди бути поряд, коли ви купаєтеся.